Уходящая эпоха – так называется необычная выставка, открывшаяся во Всемирном клубе одесситов. На ней представлены уникальные работы одесского художника Кирилла Бондаренко. Ведь холстом для каждой из них послужили денежные купюры. Епоха, що йде, навіть у назві – і романтика, і героїзм, і легка ностальгія. Епоха, що йде – це виставка робіт одеського художника Кирила Бондаренка, робіт досить унікальних та навіть філософських, адже полотном для кожної з них послужили грошові купюри. Всі вони нарисовані на купюрах, так як це філософія, продовжує філософію Нікола Теслі і Джака Фрескі. Тому що це не просто рисування на деньгах, а це ціла філософія, це футурологія. Так как я, вот, допустим, просто беру деньги, да, я беру зло и превращаю их в добро. Якщо гроші – це зло, то, безумовно, наше суспільство в масі свої це зло давно перемогло. Втім, гроші – зло вічне, також, як втім вічне – добро. В даному випадку – краса з усією притаманною їй гармонією. Всього на виставці представлено понад 60 робіт, і кожна з них певним чином є документом цілої епохи. Это выставка, я бы назвал ее документалистика, так как она посвящена уходу бумажной мелкой гривны, замена ее на металлическое, и с этим символом уходит целая моя эпоха, ну и эпоха нашей страны, да. Вот, я решил сделать выставку такую документальную, потому что очень много событий произошло, и так случилось, как бы даже уже сказать исторически, что мое баловство превратилось в мировое направление в современном искусстве. Гроші – зло, але навіть це зло з'їдає інфляція. Інша справа – мистецтво. Воно вічне, і падіння курсу йому не загрожує. Може, тому так раділи приємному вкладанню грошей у всіх сенсах ці відвідувачі виставки, кому пощастило придбати епохальну картину Кирила Бондаренка. Это очень приятно. Я думаю, что лет так через 10-15, может быть, чуть больше, эти картины будут стоить сумасшедших денег, и это будет какое-то начало моей большой коллекции картин, где Кирилл будет первым и главным. Мне очень понравились те работы, которые небольшого формата. Хотя здесь представлены и более крупные, но небольшого формата работы. Среди них есть такие, которые сделаны очень тонко. Очень тонко, и эта миниатюра смотрится очень красиво. Як запевняє сам художник, ця виставка – певний підсумок. Підведення риски – знак не тільки епохи, що минає, епохи паперової гривні, заміненої монетою, а й себе – справжнього та минулого. Себе, який ніколи не буде колишнім. Себе – зміненого часом, не зраджуючи собі.